14:00 в Україні. Про головні події на цю годину. Далі випуску новин на ТВА. В студії Тетяна Будь. Добрий день. Ну і розпочнемо із виступу Володимира Путіна перед депутатами Держдуми Росії у Кремлівському палаці. Путін закликав Раду Федерації розглянути питання про приєднання Криму та міста Севастополь до Російської Федерації. За його словами, коли Крим став частиною України, Росія відчула себе пограбованою та порівняв мешканців Криму з мішком картоплі, який передавали з рук у руки, називаючи рішення Хрущова про передачу Криму Україні незаконним. Президент Російської Федерації Володимир Путін вважає, що в Криму повинно бути три рівноправні державні мови. Це російська, українська та кримсько-татарська. Також Путін закликав українців не вірити тим, хто говорить, що за Кримом будуть інші регіони України. Президент Росії Путін вважає референдум у Криму повністю легітимним і обіцяє його жителям стабільне життя в складі Росії. Слова Путіна зустріли бурхливими оваціями. Ну, а далі ми покажемо пряму трансляцію підписання документу. Саме зараз відбувається підписання документу. Трансляція, на жаль, не буде, то я усно додам, що саме зараз відбувається церемонія підписання документу про передачу Криму Російській Федерації, на якому присутні так звані керівники Криму. Більше буде вже о 15-й. Велика вісімка зменшилася на одного гравця. Росію вигнали зі складу G8. Про це повідомив міністр закордонних справ Франції Лоран Фабіус. За його словами, група восьми найбільш розвинених держав світу вирішила призупинити членство Росії в цій організації. Фабіус також зазначив, що сьогодні ввечері сім великих держав зберуться разом без Росії. Він не уточнив деталі і місця проведення цієї зустрічі. Нагадаю, раніше держави Великої вісімки відмовились брати участь у саміті в Сочі. Натомість Москва заявила, що таким рішенням не засмучена і продовжує готуватись до зустрічі, на якій, схоже, буде представлена всього одна країна – це Росія. Правоохоронні органи України мають переконливі докази причетності російських спецслужб до організації безладів на сході України, зазначив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у своєму зверненні до мешканців південних та східних регіонів. Він усвідомлює той факт, що багатьох хвилює питання самостійності регіонів, але і те, що є люди, які виходять на мітинги, не розуміючи сценаріїв їх замовників. К глубокому сожалению, Крым не единственный регион единой и неделимой Украины, где внешние силы пытаются дестабилизировать ситуацию, разжечь искусственные конфликты, организовать беспорядки и спровоцировать вооруженную агрессию извне под предлогом якобы защиты прав русскоязычных. Режиссуру не очень многочисленных, но довольно агрессивных митингов в Харькове, Донецке и Луганске, других городах осуществляют внешние силы. Правоохранительными органами собраны убедительные доказательства причастности российских спецслужб к организации беспорядков на востоке нашей страны. Есть и задержанные диверсанты. Этим поджигателям войны не место на украинской земле. У зв'язку з ситуацією в країні український уряд відклав підписання економічного розділу угоди про асоціацію з ЄС, остерігаючись, що зона вільної торгівлі може призвести до негативних наслідків для індустріальних регіонів на сході України. Підписання ж політичної частини угоди, як і раніше, планується на 21 березня, повідомив прем'єр. Не дивлячись на військову агресію з боку Росії, Яценюк обіцяє не лише зберегти мир, але й побудувати з Росією партнерські та добросусідські відносини. Також для збереження єдності України нині не на часі питання вступу до НАТО. Україну буде захищати сильна і сучасна українська армія. Прем'єр запевнив мешканців східних регіонів, що ніхто не посягає на їх право вільно спілкуватися російською мовою. А для розширення повноважень у регіонах Україна запланована масштабна реформа, яка направлена на децентралізацію влади. Це масштабна реформа при сохраненні єдинства и унитарности Украины, которая передает на места в области, города и районы широчайший объем полномочий и денежных ресурсов, необходимых для развития регионов. В первую очередь это коснется охраны здоровья, коммунальной сферы. Появится муниципальная милиция. Местная специфика
будет учитываться в вопросах образования, культуры, истории и ее героев. Все нововведения, связанные с децентрализацией власти, будут отображены в новой Конституции. Отдельной строкой, прописанной в статье 10 Конституции, никто не покушается на ваше право свободно использовать русский язык. Україна має стати повноправним членом ЄС у найкоротші терміни. Таке запропонував єврокомісар з питань розширення Штефан Фюле. Про це він заявив в інтерв'ю німецькій газеті Die Welt, повідомляє російська служба Deutsche Welle. Раніше в ЄС заявляли, що 21 березня готові підписати угоду з Україною, політичну частину угоди про асоціацію. На день раніше, 20 березня, Генеральна асамблея ООН проведе пленарне засідання щодо України. Нагадаю, Росія минулої суботи наклала вето на ухвалення резолюції проти референдуму в Криму в Раді безпеки ООН. Саме тому Київ разом зі своїми прихильниками розглядає можливість проведення аналогічного документу через Генасамблею. НАТО призупиняє практичну співпрацю з Росією. Країну вже відсторонили від операції з охорони американського судна, на якому буде знищено сирійську хімічну зброю. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Андерс Фог Расмусен в інтерв'ю американській телекомпанії CNN. Натомість в понеділок Расмусен та міністр закордонних справ України Андрій Дещиця домовились про розширення співпраці між НАТО та Україною. Тим часом МЗС Великої Британії заявляє, що для них Крим залишається частиною України. До діалогу з Україною і міжнародною спільнотою закликає Росію офіційний Лондон, щоб вирішити кризу дипломатичним шляхом. І про запровадження санкцій проти Росії заявляє Японія. Токіо призупиняє консультації про пом'якшення візового режиму з Росією. Крім того, японська влада має намір заморозити переговори про можливе укладення 3 договорів із Росією. Це про інвестиційну співпрацю, співпрацю в мирному освоєнні космосу і про запобігання небезпечній військовій діяльності. Слідом за Кримом сепаратистський регіон Молдови Придністров'я хоче увійти до складу Росії. Відповідне звернення до спікера Держдуми Росії надіслав голова Верховної Ради Придністров'я Михайло Бурла. У 2006 році на подібному до недільного кримського референдуму за приєднання до Росії проголосували понад 97% виборців. Російська мова в сепаратистському регіоні проголошена державною. В Придністров'ї живе 200 тисяч громадян Росії. Ну, а далі йдемо до подій у Криму. Після референдуму всі військові частини Криму, над якими майорить український прапор, продовжують перебувати в облозі. В Севастополі вночі росіяни блокували український навчальний центр і базу озброєння. Ультиматуми традиційні – здати всю зброю, що є в наявності. Під'їхали БТР і КАМАЗ, перекрили в'їзд до КПП української військової частини 40-68. Близько 40 озброєних людей у камуфляжі висунули ультиматум – скласти зброю і дали для цього годину часу. Українські військові його відхилили. Станом на тепер навчальний центр розблокований. Наразі біля КПП перебуває кілька озброєних осіб. На цю годину 191 навчальний центр розблокований. Наразі біля КПП перебуває кілька збройних російських вояків. А вночі там було так трохи гаряче. Приїхав БТР, приїхали два вантажних автомобіля. Там російські військовослужбовці ультиматуми їхні традиційні здати всю зброю, яка є в наявності. Вийшов на КПП командир частини, сказав, що вся зброя дана на складі в Германії, на території навчального центру зброї немає. Після цього вояки поїхали. Гарячі події, а саме стрілянина і викрадення командира, спостерігали українські військові іншої частини. У Севастополі до об'єкту, який підпорядковується авіабазі «Бельбек», на двох автомобілях під'їхали невідомі озброєні. Почали стріляти в повітря, поклали весь персонал станції дальнього наведення на підлогу, зупинили роботу цього об'єкта, забрали з собою командира точки авіанаведення, підполковника Анатолія Кальяна, і потім поїхали в невідомому напрямку. Нападники повідомили, що через добу повернуть командира, однак і досі цього не зробили. Найцікавіше, що ця станція працює в рамках міжнародних угод в інтересах Чорноморського флоту Російської Федерації. Робота об'єкту наразі призупинена.
Ну і на цю годину це вся інформація. Більше новин буде вже о 15:00, тож залишайтесь на ТВА.